початку повномасштабної війни українці, які приїжджають до Польщі як шукачі притулку, можуть розраховувати на разову соціальну допомогу у розмірі 300 злотих. Це приблизно 2600 гривень. Ті ж, хто з дітьми, крім того, мають право на щомісячні 500 злотих на кожну дитину. Це трохи більше 4000 гривень. Якщо за житло платити з власної кишені, прожити лише на ці гроші у Польщі неможливо. Однак і їх отримують, буває, із затримкою. Виплачує допомогу спеціальний орган соціального страхування, що у Польщі називається ЗУС. Я ходила мінімум двічі в ЗУС з'ясовувати, а в чому ж причина. І відповідь завжди була однакова. Все гаразд, ви просто чекаєте, там десь якісь збої, там якийсь дисонанс між прикордонною службою і, власне, цією соціальною службою ЗУС. І відтак ви просто чекаєте, тому що взагалі все добре. Але нічого доброго не було з цими виплатами, тому що їх не платили. Завжди, коли я перетинаю кордон, якщо їду в Україну, я завжди показую і мобиватель, і показую ПЕСЕЛЬ УКР. Тобто всі документи, все в мене під рукою завжди. І, ну, і чесно кажучи, я не думала, що існує якась конкретна моя проблема. Просто там щось вирішиться найближчим часом. Але вже в січні я побачила на сайті ЗУС, в кабінеті своєму особистому, що мої виплати змінили статус, і там статус стоїть якийсь, ну, там незрозуміле. Не те, що далі будуть йти виплати, а от чи призупинено, чи щось таке. Найчастіше виплати припиняють тим, хто виїжджає за межі Польщі навіть на день чи два, розповідають в консультаційному пункті фонду «Український дім». Прикордонна служба не знає, чи та людина повернеться, так, тому передає цю інформацію до того органу. Ну і трапляється така ситуація, що навіть якщо людина там пробула, нехай 3 дні, так, на території України, після повернення може за тиждень, може за 2 тижні, за місяць отримати від органу, який, власне, виплачує ці кошти, в онлайн-кабінеті інформацію про те, що ви виїхали і втратили легальне перебування на території Польщі, тому ми призупиняємо вам ці виплати. Скасувати біженцям статус із назвою «Укр», який дає право на прихисток і виплати у Польщі, можуть також, якщо прикордонник не внесе у систему помітку, що людина в'їжджає саме рятуючись від війни, а не як турист. Однак повернути виплати реально, каже Ірина Миронюк. Для цього потрібно написати листа до прикордонної служби з проханням надати інформацію про те, що ліміт відсутності у Польщі не перевищив 30 днів. З аналізу останніх наших таких відвідувачів, яким ми допомагали написати ці листи, є вже позитивні, так скажемо, рішення по тому, що ЗУС повертає ці виплати. Дуже довго люди з цим борикаються і на даний момент, дуже довго після призупинення ці виплати відновлювати, натомість це можливо. Наталя, яка втратила виплати, писала і в ЗУС, і прикордонникам. Перші не відповідали, другі прислали загальну відповідь. Щоправда, через декілька місяців жінка гроші все ж отримала. Будь-які спроби отримати інформацію, ну, в чому проблема, і, можливо, там справді на якомусь прикордонному пункті хтось не зазначив якусь інформацію про мене, мені ніхто не міг надати, і, ну, кажу, загальні фрази, чекайте і прийдуть гроші. Крім соціальної допомоги на дітей, у Польщі існує програма 40+. Протягом перших 3 місяців українські біженці можуть отримати безкоштовне житло. Людині, яка надає помешкання, уряд виплачує по 40 злотих в день. Довше, ніж на 3 місяці, така програма продовжена для пенсіонерів, багатодітних сімей, самотніх жінок з дітьми та людей з інвалідністю. Українців, які найбільше потребують допомоги від початку повномасштабного вторгнення, також приймають деякі польські готелі. Один з таких розміщений неподалік Гданська. Проживання та харчування українців там фінансує місцева влада. Ми працюємо від березня 2022 року. Відкриття такого готелю було для нас спонтанною ідеєю. Ми хочемо допомогти людям, які опинилися в складних життєвих умовах, спричинених військовою російською агресією в їхньому краю. Надаємо житло, харчування, вирішуємо питання з документами та стараємося знайти роботу. У готелі нині проживає 75 українців. Це мами з дітьми, пенсіонери, люди з інвалідністю та їхні опікуни. Термінів, скільки триватиме така допомога, у готелі поки не називають. Не виключають, що українці зможуть залишатися там до завершення війни. Ми приїхали в це чудове містечко місяць тому і дуже задоволені. Тут дуже гарні умови. Задоволені тим, що приютили. Тут гарна місцевість. І дуже гарне відношення. Родом із Волині,
село Дубове Ковельського району. В даний час я вже скоро, як рік, буду в Польщі, дякуючи полякам, керівництву Польщі, прийняли нас досить гостинно, надали житло, харчування безкоштовне. Працюю тут адміністратором. Заселяємо людей і також годуємо. Дуже дякую Польщі, особливо нашим господарям, пані Ілоні і Томику, за те, що вони нас тут відповідають за нас, надають нам безкоштовне житло з харчуванням. Також дякуємо Польщі за навчання наших дітей. Діти вчаться в польській школі. Дуже задоволені. Тут нам надають допомогу, їжу та все, що потрібно. Цю допомогу нам надали, і харчування, і мешкання. Все є, щиро вдячні. Майже як вдома, але. Соціальну допомогу та виплати для українських вимушених переселенців у Польщі можуть скасувати у наступному році. Про таке рішення заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. Чи змінили ситуацію парламентські вибори, що відбулися у жовтні, поки сказати важко, зазначають у фонді «Український дім». Теперішній уряд, який зараз є, не планує, не передбачує скасування цих виплат. Але, знову ж таки, це відповідь не конкретна. Тобто ми не можемо знати на даний момент відповіді, як буде. Ну і, скоріш за все, це буде відомо вже ближче 4 березня 2024 року, тому що на сьогоднішній день до тієї дати діє прихисток на території Польщі. Наразі жодного рішення щодо скасування пільг немає. Посол України в Польщі Василь Зварич в одному з інтерв'ю повідомив, дія аналогічного закону про допомогу українським біженцям на рівні ЄС була продовжена до 2025 року, тому варто очікувати відповідного кроку і від Польщі. Посол заявив, що з польською стороною у цьому напрямку працюють.